подарунок на день народження. Так, у Софійки день народження, і ми сьогодні будемо відкривати Барбі вагітну. Вона має лялю в животику, так? І вона має Кена, і ще має Тотю, ось таку гарну. І у неї зажалі лялі. Так, і вона буде народжувати лялю. Ай, це наша щаслива родина. Що, давай відкривати коробочку і подивимося, що в нас там є. Давай, Софійка, відкривай. Ух ти, який в нас класний набір, правда, Софійка? Десь у нас є так. Якраз як я мечтала. Так, він міг помахати привіт діткам. Привіт. Та яке гарне платтячко. Така вона мама красива. А це що, таке було платтє, звичайно? Ні, це спеціальне платтє для вагітних. Бачиш, мам. Ще в нас є доця старша. Тут Ляля у нас сидить у ліжечку. Тут є модуль, крутиться. Ой, я щось тут бачила. Крутиться і співає пісеньку. Ой, ще там бачила. Ти там щось бачила? Ще в нас є колясочка така гарна. Ух ти, які у неї туфлі. Да, з доці. Ого. Взагалі, він такий класний. Ходунки є, взуття для мами, сумочка для мами, щіточка і дзеркальце. А також шитофіки для доці. Так? Так, це напевно босоніжки, а це напевно подошки. Так, напевно. А ще є пляшечка з молочком для Лялі, яка народить. Дівчатку, так що я її зніму. Знімеш? Ще такі гарні наряди для доці є, і для мами. Тут у нас ліжечку, тут упускається. І тут крутиться. Так у мене, кстати, за маленькою лялі, а тут щось, напевно, ставити. Так, там ми поставимо подушечку і накриємо лялю, так, коли вона буде спати. Ось така в нас колясочка. Може гуляти, так? Вам дивись тут свінка. Хрюшка? Так, да, точно, у неї такий пітачок. А це смайлік. А це смайлік, клас. І ведмедик, похоже, туфельки Софійка зняла з маленької лялечки. Ой, які вони маленькі. Бозі-бозі. Як мене звемо цю сестричку? Джулієта. Як гарно. А давай її посадимо у ходунки, вона спробує походити. Давай. Так. Так. Дитячий. Ой, як класно получилося. Дитячий походити. Топ-топ-топ-топ-топ. А давай її переодінем, давай. Повісь. І сумку мама візьму і піду гуляти на сама? Ну ні, з татком. Піде або з мамою. Так, а давай її нові туфельки взуємо, давай. Так. Наші все-таки йде на вулицю. Так, давай ми її посадимо поки що у ліжечко. Вона буде чекати на татка, так? А ми зараз подивимося, який у нас татко. Щоб він теж пішов на вуличку гуляти. Ось у нас таток в таких гарних туфлях, в шортах. У нього ніжки згинаються, він може присісти ось так. Так, у нього такі джинсові шорти, класні джинсові шорти. Кофточка теж фіолетова. Ручки згинаються ось так. Туди, сюди. Так помахати. Привіт. Ось такий в нас татко буде йти гуляти зі своєю донечкою Джульєттою, так? Джульєтта її, правда, звати? Зараз ми подивимося маму. Саме цікаве в нашій мамі, щоб в неї животик. Ось який. А що, вона з'їла кавун, Соня? Ні? А що? В неї ляля на жаті. В неї ляля в животику, так? Так, у неї є ляля. У неї дуже гарне таке платтячко, вона в туфельках червоних. В неї такі вії, подивіться, вони прям їх видно, ось. Ростуть як настоячі, так, Сонечко? Угу. Так, а як же ж нам дістати лялю? Давай подивимося, яка там лялечка, давай. Я знаю, як. Ти знаєш, як? В
вот такий животик. А ну давай, отак дістається. Боже, яка там кроха. Я не знаю, як її дістати. Там кроха. Маленька Яня. Давай. Ух ти, у нас народилася Ляля. Він маленький. Ось таким у нас народився малий. Отаке у нас плаче було. Мені дуже хлопці. І здесь я була приятна. Да, у нас ось такі цукірки попали. Да. А я вже, кстати, зеркало відстала і розчосила. У неї дощі. Звичайно, давай ми її посадимо. Бо вже у неї волосся такі, як і тепер. Хвостик причісу їй. Як гарно, яка в мене гарна зачіска. Дякую тобі, Софійка, мені дуже сподобалось. Тепер я буду гарна. Яка ти молодець, Джулієта. Тепер тобі буде весело, тому що в тебе з'явилася сестричка. Ти така молодець, так гарно вкладаєш її спадки. Тобі сподобався подарунок? Так, ти дуже хотіла вагітної Барбі і Кена. Якщо вам, дітки, теж сподобалась наша щаслива родина, ставте нам лайк і підписуйтесь на наш канал. Софія, Фіфія, всім пока! Пока-пока!